І сьогодні ми проводимо нове опитування в телепорталі в розділі «Вікна» – тема «Кліматичні зміни». Отже, питання сьогоднішнього дня – чи помітили ви зміну клімату? Варіанти відповідей – так, клімат став різкішим, ні, нічого не змінилося, байдуже, я метеонезалежний. Завантажуйте безкоштовний мобільний додаток «Телепортал». Голосування триває досі, результати ми оприлюднимо у другій частині випуску. І вікна повертаються, ми вже готові оголосити результати вашого голосування, що тривало сьогодні в телепорталі. Після того, як Києвом вночі прокотилася негода, ми спитали, що ви думаєте про кліматичні зміни. І на питання сьогоднішнього дня, чи помітили ви зміну клімату, ви відповіли таким чином. Аж 89% вважають, так, клімат став різкішим. Лише 8% – ні, нічого не змінилося. І байдуже, я метеонезалежний – 3%. Отже, майже 90% тих, хто голосував, помітили зміну клімату. Нагадаю, кияни – це неабияк відчули на собі сьогодні. Я дякую вам за вашу активну участь і думку в голосуванні. Вже завтра нова тема. Приєднуйтеся, висловлюйтеся, завантажуйте телепортал. А ми йдемо далі.